Я не хочу зараз засуджувати, але я мушу констатувати, що байдужість багатьох тих світових організацій, які мали би виконувати свою гуманітарну функцію в час війни, вона не виконується. Мені дуже прикро говорити, але я скажу, що ми не бачимо Червоного Хреста. Такої організації. Ми побачили, як з такими глумом поїхали ОБСЄ, які створювали, імітували процеси в Україні. Ми бачимо, якою слабкою виявилася організація ООН і багато інших інституцій, фондів. Це лише профанація.